Немовлята, які ще не бачили мирного неба. За два тижні війни в Україні народилось майже 5 тисяч малюків. Комусь з породіль пощастило народити в лікарні, а хтось змушений народжувати в бомбосховищах. Кого у цей немирний час приніс лелека першим на світ? Та скільки малюків за два тижні народилось на Дніпропетровщині, дивіться далі. Життя переможе смерть. У першу добу війни під час ракетних обстрілів Києва у столичному метро на світ з'явилась дівчинка. Це перша дитина, яка побачила не мирне небо, а бетонну стелю підвалу. Дитину назвали Мія, зі скандинавської «непокірна». Далі естафету перейняв маленький козачок. У Старобільську, що на Луганщині, доки лунали артобстріли, в укритті народжувався хлопчик. Зараз десь зовсім близько канонада. Приймальному поранені. А тим часом в підвалі Пологового, в умовах далеких від тих, на які заслуговує нове життя, голосний крик новонародженого. Хлопчик. Так називаємо. У перші дні війни малюки з'явились на світ і в Коломиї, Василькові, Херсоні. Фото з матусями та немовлятами на руках облетіли соцмережі. А у Чернігові щастя помножилося на 6. У бомбосховищах міста народились 2 трійні. На Дніпропетровщині всі породілі народжують у лікарнях, кажуть в обласному департаменті охорони здоров'я. Жоден малюк не з'явився на світ у дорозі чи сховищі. За 14 днів війни у регіоні народилось 535 малюків. З них 310 хлопчиків та 225 дівчаток. Зокрема, 73 дитини приніс лелека в Пологовий при обласній дитячій лікарні. У медзакладі кажуть, на випадок авіаударів все необхідне для пологів лікарі мають у підготовлених укриттях. При кожному сигналі тривоги всі організовано спускаються в обладнані укриття, вони нас повністю всім забезпечені, тобто там проведені всі комплектації, там є необхідний запас води, медикаментів, продуктів, ліжка, тобто все це є і в принципі ми і так дітей організовано і породіль спускаємо разом з медперсоналом кожну ніч в укриття обов'язково. Майже 5 тисяч немовлят з початку війни. І поки лелека несе в Україну нові життя, нам є за кого боротися. Ольга Величко, Open News, телеканал «Відкритий».